Вітаю! 18.30 на годиннику і це час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська, сурдопереклад Івана Черняєва. Сьогодні в Житомирську окружну комісію з виборів народних депутатів України по виборчому округу номер 62 привезли виборчі бюлетені. Як їх приймали та рахували, бачили наші кореспонденти. 42. Відповідно календарного плану, затвердженого Центральною виборчою комісією, ми сьогодні отримуємо виборчі бюлетені для голосування 21 липня цього року. 168 228 бюлетенів. Це по багатомандатному виборчому окрузі. Це по партіям. В п'ятницю ми їх видамо на дільничній виборчій комісії. Відповідно, в кожній пачці вона пронумерована, стоїть кількість бюлетенів. Будуть видано. У нас в 62-му окрузі їх 105. Як вони, де будуть зберігатися? Для того на кожній ДВК є сейф. Буде задіяний працівник правоохоронних органів, охоронятися вони будуть цілодобово. А зараз де вони будуть до п'ятниці? От у цьому приміщенні 121 кабінет, також вже виставлена охрана, і буде охоронятися так само цілодобово. На виборчих дільницях області 21 липня більше 80 пересувних генераторів будуть забезпечити безперебійне електропостачання. Про це розповів технічний директор підприємства «Житомиробленерго» Олександр Остапенко. Разом з Держенергонаглядом виконано огляд цих виборчих дільниць, а в нас їх в області налічується 1449. От, а також окружні виборчі дільниці, яких у нас 5. Всі виборчі дільниці оглянуті, зовнішнє електрозабезпечення їхнє перевірено, перевірено надійність внутрішньої проводки для того, щоб забезпечити волевиявлення наших громадян при виборі депутатів Верховної Ради. В декількох районах, наприклад, у Новоград-Волинську, там село Приход, виборча дільниця буде забезпечена дизель-генератором для того, щоб забезпечити невеличка виборча дільниця, для невелика кількість виборців забезпечиться генератором. У деяких виконано було ремонт внутрішніх проводок, там заміна лампочок, розеток, тому що треба підключити комп'ютери, забезпечити нормальний підрахунок голосів. У нас сьогодні налічується більше 80 генераторів, які по всій області розподілені. Також тут у нас в Житомирі є 30-кіловатний генератор, який буде забезпечувати по місту Житомиру. Сьогодні на території Житомирського трамвайно-тролейбусного управління не пускали представників контрольно-аналітичного відділу, які мали провести перевірку на підприємстві. Про причини розповів заступник керівника трамвайно-тролейбусного управління Максим Мелешко. В цьому документі, на жаль, не було підпису взагалі Сергія Івановича, лише мокра печатка організаційного відділу. На що їм повідомив, що відповідно таких документів, які не являються документами, затвердженими належним чином, я не можу допустити до проведення перевірки, тому як ця перевірка буде безпідставною. На що працівник Дорохов Константин, це заступник начальника аналітичного відділу, він почав його виривати з рук і взагалі його шматувати. Але після того, як включив відеокамеру, він вже його надав, я його сфотографував. Суть конфлікту полягала в тому, що ми на підставі розпорядження міського голови прийшли на перевірку на підприємство, надавши до керівнику усі необхідні розпорядження, документи на проведення перевірки, ми зустріли опір. І представниками управління управління було викликано поліцію на нас. На сьогоднішній день я можу стверджувати про те, що на підприємстві діє два договори на закупівлю пального. Це перший договір, укладений в січні місяці поточного року, яким додатковими угодами було збільшено вартість закупівлі пального до 28 гривень, якщо не помиляюсь, 60 копійок. І з цією ж компанією з цього ж місяця, травня, було укладено другий договір за ціною 25 гривень на закупівлю цього ж самого пального. Тобто, фактично, що робить
підприємство. Воно показує всім, дивіться, ми закуповуємо паливо по ціні 25, у нас укладений договір в травні місяці. Але фактично на підприємстві діє ще перший договір, укладений в січні місяці, яким додатковими угодами вартість палива збільшена. Наглядова рада в особі і голови наглядової ради, і міського голови звинуватила підприємство в тому, що воно закуповує диспаливо по ціні 28 гривень, а шини по 8 тисяч, то я вам затверджую, що на 12-ту годину на вчорашній день міському голові були надані всі документи щодо закупівель підприємством, і ціна закупівлі вже 2 місяці на підприємстві 25,08 дізеля, що є найнижчою ціною в місті, тому що комунальне підприємство інше, да, закуповують її на 2 гривні на літри більше. Ну це, знаєте, закупівлі через систему Прозоро, це їхнє питання. Я сьогодні відстоюю інтереси свого підприємства. Сьогодні прийшла перевірка, я скажу, що такий дивний спосіб, без попередження, але це вже третя перевірка в цьому році. Ми надали приміщення, навіть, скажу, повернув бухгалтерів з міста, щоб були в міській раді, щоб надали всі документи щодо цієї перевірки. Близько 70 солдатів-строковиків вперше в житті здійснили стрибок із парашутом. Місяць тому вони склали присягу, а сьогодні на полігоні під Житомиром розпочали стрибки. Це хлопці з усієї України, які наразі проходять підготовку у навчальному центрі десантно-штурмових військ. Як це все було та чи впоралися військові із завданням – далі у сюжеті. Стрибають солдати з висоти 800 метрів. Гвинтокрилом Мі-8 їх транспортують до місця висадки, після чого і здійснюється стрибок. Більшість цих хлопців стрибатимуть вперше. Бойовий настрій – це те свято для нас сьогодні, для десантника – здійснити прыжок. Після вдалого приземлення строковики не стримують емоцій. Адріан Ягельський каже – після стрибка твердо вирішив підписати контракт і продовжити служити у десанті. Пішов, випригнув і все. Ну от зараз згадаєш момент, коли виходив з вертольоту, взагалі, як це все було? Ну, тут бачиш, один за одним вже одягаються наниз, і я не знаю, тут дуже важко зараз так розказувати. Ну і тупо тобі дають команду, там пішов, і ти думаєш, от зараз або відкриється, або не відкриється. І пригати чи не пригати, і тупо перебороти свій страх і пригнути – це саме краще. Серед молодих військових стрибають і їх більш досвідчені товариші. Для Сергія Шулятецького це вже 137-й стрибок. Такі, як він, і дають останні настанови новачкам перед виходом з борту. Вказуємо, як діяти при посадці, при виході з борта вертольота. Золоте правило – не заважай системі працювати і приземлися 100%. Після стрибків для тих, хто стрибнув вперше, проводять традиційну посвяту у парашутисти. Задає 502, 503, кольцо, 504, 505. Вперед, смотри. Купа, есть купа. Поповнення добре, завдання всі спорались. Як ви бачите, зараз проходить ритуал посвящення десантники. Хто здійснив перший в житті парашутний стрибок. Я думаю, недовольні, всі раді, так що це добре. Три житомирянки Світлана Захарченко, Олена Шмігельська та Алла Шелестюк сьогодні отримали посвідчення мати-героїня, медалі та по 20 тисяч гривень кожна. Як це було, дивіться далі. Мама сьогодні отримала звання героїчної мами. Мені приємно чого, тому що у мене моя бабуся, якої вже немає давно, вона теж мати-героїня. І на той час вона не отримала цього, як то кажуть, звання, будемо так, документально. Да? Тому мені сьогодні приємно і за себе, і за неї, що все-таки сьогодні я маю таке ж звання, як і вона. Присвоєно почесне звання України мати-героїні.
Токарченка з плані фронтів. Я маю 5 діток. 4 донечки і 1 синочок. Найстаршій донечці в цьому році буде 17 років, найменшому 10. Відверто кажучи, я не вважаю це героїчним якимось вчинком, бо моє таке бачення було з молоду. Я дуже люблю дітей і було в мене бажання, щоб в мене була велика родина, щоб в мене було багато діток. І для мене це насолода мати їх, що я маю можливість якийсь час їхнього життя присвятити їм, тільки їм. І я вважаю свою родину чудовою. Присвоєно почесне звання України матері героїні. У мене 6 діток, 3 на 3. 3 дівчинки, 3 мальчика. Чи складно, що зміниться тепер у вашому житті, після того, як ви отримали звання мами героїні? Я появлюсь в Ютубі, мабуть. Я не знаю. Будуть фотки. В сім'ї? Навряд ли це щось. Ну, може бути, це як-то для дітей важливо. Я залишалася завжди мамою. Є мама і буду мамою. Це добре. Це те, що я можу сказати. Да? Хорошо, що мать вважають, і, по крайній мірі, на рівні високих людей це ціниться. Це дуже здорово. Є надія на те, що це як-то виліться в ще щось, помимо оцінки. Для того, щоб отримати таке звання, мама має народити 5 і більше дітей. Найменшій дитині має бути на момент подання 7 років. Після цього вона звертається до нас в управління справ сім'ї, молоді і спорту, і ми збираємо весь пакет документів. Він не малий, ми працюємо з цією мамою, там буває місяцями для того, щоб зібрати весь пакет документів. Потім виходимо на виконком, виконком погоджує передачу документів в облдержадміністрацію, облдержадміністрація передає на адміністрацію президента. Адміністрація президента опрацьовує всі ці документи, і тоді указом президента присвоюється звання. Загалом це займає, ця процедура майже рік. У нас 280 житомирянок, яким присвоєно почесне звання мама-героїня. Кожна з них отримає грошову одноразову винагороду в 10-кратному розмірі від мінімального прожиткового мінімуму. Це на сьогодні близько 20 тисяч гривень. І плюс має, звичайно, ряд пільг, маючи таке звання в комунальних оплатах і в інших платежах. На сьогодні це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі про погоду. З вами була Олена Ваховська, сурдопереклад Івана Черняєва. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра, 18 липня, у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 12-13 градусів вище нуля, в день від 15 до 20 градусів із позначкою плюс. У Житомирі вночі очікується від 13 до 15 градусів вище нуля, в день від 16 до 21 градусу тепла.